Пригоди Піфа. Частина перша. Вірний сторож. Сьогодні день великого прання. Тітка Агата сушить у дворі білизну. Гарненько охороняй, каже вона Піфу. Нікого не підпускай. Але тут з'явилися кішки. «Прусь звідси!» – закричав Піф. «Не підходьте до білизни!» Він прогнав їх усіх. «Так чому ж тітка Агата не задоволена?» Так веселіше. Піф зовсім не ледар. Але підмітати підлогу нудно. А от так багато веселіше. Кіт у клітці. Нікого немає вдома. І Геркулес вирішив пополювати. Не переливки будуть зараз бідним канаркам. Але Піп поспів час. Кому тепер погано? Нерозлучні друзі. Тітка Агата зв'язала для Дуду светра і шапку. «Вони мені завеликі», – сказав Дуду. «А тепер якраз». Пів садівник. «Я їду, Пів», – сказав Тонтон. «А ти повинен щодня поливати квіти». «Легко господареві говорити щодня, а я бідний, повинен їх поливати під заливним дощем». У кіно. Піф і Дуду зібралися в кіно. Але дітям без дорослих не продають квітків. І собакам чомусь теж не продають. «Дітям без дорослих квітки не продаються. Псів не водити». Здається, вони щось надумали. Тепер їх, звичайно, пустять. Піф і Геркулес. Вся сім'я вирушила в гості, а Піфа, щоб він не побіг слідом, посадили на ланцюг. «Тепер можна дражнити Піфа скільки завгодно», вирішив Геркулес. «Ланцюг тримає його міцно». Але й ланцюг не втримав Піфа. Піф мириться з Геркулесом. Піф не пам'ятає зла. Він зловив мишеня і вирішив на знак миру подарувати його Геркулесові. Але жадібний Геркулес цей час тріскав сніданок Піфа. «Мені щастить», – сказало мишеня. «Де ж Піф?»
тітка Агата попросила Піфа начистити до обіду трохи картоплі. Піф охоче взявся за справу. Зараз тітка Агата побачить, який я гарний помічник. Але тітка Агата не побачила свого помічника. Де ж Піф? У морі. Піф і Дуду купалися у морі. «Як ти гарно плаваєш на спині», – сказав Дуду. «Це зовсім не важко». Піф конячка. Ось весела гра. Піф перетворився на коня, а Дуду – на візника. «Ну-ну, конячка, біжи мерщій, я пригощу тебе смачним обідом!» «Оце так обід! Дуду, думаєш, я й не справді кінь?» Зла собака. Тітка Агата наказала Піфу віднести сусідам кошик з овочами. «Злий пес, кусуча собака, злий пес!» Але у сусідів був злий собака. «Ой, як страшно! Але я піду далі, щоб там не було!» «Ай, так ось він, злий пес! Він не більше за мого носа, а гавкає в руку. Кінець першої частини.